28 листопада о 17:05 диспетчерська міського РЕМ отримала повідомлення від тернополян про те, що в центрі міста зникло світло. Знеструмленими опинились магазини, житлові будинки, подекуди не працювали світлофори. Перевіряти центральні розподільчі пункти електроенергії почали дві оперативні бригади. Як розповідає начальник міського РЕМу, виявити несправність у таких випадках надзвичайно важко. Для пошуку і локалізації місця аварії процес надзвичайно дуже трудомісткий і в певній мірі довготривалий, оскільки кожна послідуюча підстанція, вона центральний розподільчий пункт, він оснащений масляними вимикачами. Подальші трансформаторні підстанції, вони оснащені вимикачами навантаження. І категорично заборонено вимикачом навантаження проводити аварійні включення. Місцем аварії виявилась підстанція біля колишнього ресторану «Україна». Вийшла з ладу 10-кіловольтна кабельна лінія, яка знаходиться під землею. Допоки фахівці електрики зрозуміли, де причина знеструмлення, минуло майже 2 години. Бульвар Шевченка, Січових Стрільців, де УВД, вулиця Валова, вона буквально була за 50 до 50 хвилин, дані споживачі, вони вже були заживлені електричною енергією. Друга половина, вулиця Багата, де будується нова бібліотека, музей, ці споживачі, вони були чуть-чуть пізніше заживлені. Востаннє у Тернополі, розповідає Мирослав Саненький, аварія на електропідстанції трапилась 28 жовтня у день голосування, коли знеструмленими були всі вулиці Східного масиву. Попередити, спрогнозувати чи убезпечитись від таких аварійних ситуацій нереально, переконують у міському РЕМі. Практично ще в цілому світі я не бачив і не чув, щоб були такі пристрої, які би могли 10 кВт кабель, який проходить там, ще щось, його передбачити, що він завтра вийде з ладу. Практично то не буває такого. Профілактику електрокабелів під землею роблять у Тернополі кожні 5 років.